Додому з перемогою. Черкаські спортсмени, що представляли Україну на юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині, вже прибули на батьківщину. У їхньому заліку дві золоті медалі та одне срібло. Найкращі результати з академічного веслування та гімнастики продемонстрували Іван Тищенко та Назар Чепурний. В аеропорту Бориспіля їх зустрічала чимала вболівальницька делегація. Серед її учасників – батьки переможців, преса, обласні владці, представники Національного олімпійського комітету та курсанти вишу, у якому навчається один з олімпійців. Додам, загалом українська збірна на юнацьких олімпійських іграх здобула 23 нагороди у 13 видах спорту.